ранім самі ходить, і нас уже там частують. Що колдовство? Частують, уже нам наливають, уже нас не того. І значиться, гостинця вже тим треба дати, що нас не пускали в дверах, загородили. Ну, о, а далі вже ми осипали тую молодую, вже осипали тієї 4 свахи. Уже приходить молодий і викупляє собі місце у того брата і тої сестри. Вони вже з ним торгуються, кульки вже вони йому кажуть, то ді він тільки дає вже їм, яку вже там, ну торгуються вже, знаєте, бо тепер вже як вони він заплатить гроші, вже та сестра вилазить з тим братом, і вже, значить, сам молодий садиться кай невести. Тоді вже зовуть усіх тих гостей, і всі заходять за стул, вже садяться за стул, сіли, вже той сват каже, дівки батько, гості, чи вже ви всі, чи нікого не загубили, чи всіх привезли, чи ну, привели. Уже, чи всі, посчитайте на свата, на того самого главного, що як тепер кажуть тамада, то тоді був сват самий главний. Брат, дядько якийсь жениху, чи там батько брат, чи материн брат, і, то, і його жінка старша сваха тая, що осипала, де оціпле зерно. Сіли за стул, подивилися, усі вже, значить, це ваші гості, усі. Ну, благословитися треба, тоді век не сядуть, не будуть їсти. Не. Всі встають, сват устає і командує. Гості созвані, сусіди забрані, благословіть нашої бесіди за столом сісти. Бог благословить. Перший раз Богом благословить, другим разом Богом благословить, третій раз Бог благословить. Тоді садяться, тоді вже наливають, випивають. О, ну випили там уже скільки раз пройде та ярунка, другий раз, третій раз пройде ромочка. Випили вже там, усе, уже співати треба свахам. Ну, треба вже ж тихо жениховим співати. Ну, знову встають благословити. Сват устає оп'ять благословити. Вже не каже, що там за стул, а то вже нашої бесіди веселої бути. От. І вже починаємо співати. А починали таку пісню співали. Молоденький колечика, ой, молоденький колечика, що й у тебе за паненочика, що й до нас і да не хилиться, ой, що до нас і да не хилиться. Дай на нас і да не дивиться. Вона ж дома є, що чужиноніка. Оче дома є, що чужиноніка. Гето є і вся родиноніка. Чи думаєш, що чуже його сити? Ой, чи думаєш, що чуже його сити? І то колі нисьо сестри. От уже ту пісню переспівали. Молодая встає, іде за столом отак у кола йде із усіма. Женщинами цілується, всіх привітує вже так. А мужика, бо тоді садилися мужики тільки тутики, а женщини вокруг стола. І вона, значить, з кожною цілує, а мужикам руку подає, мужикам руку. Так, а мужики, виходить, з внешньої сторони стола сиділи, чи з внутрішньої? Ну, от, примерно, женщини, он де за вокруг стола, там, возле стіну, а мужики напроти. А внутрі, як би, ці от букви? Внутрі. Ага. А ставили от столи, як би, букви П чи букви Г? Як приходилося. Ага. Як приходилося. Примірно ставили вокруг стінки. Вокруг, отак. Як хата більша, то вокруг стінки мостилися. Ага. І жінки тоді там під стінкою сидять, а мужики внутрі. І жінки всі сиділи возле стінки, а молодеї сиділи у самому куточку з краєчка. На покуті.
Нет? Нет. О, нет. Вот и примерно в этом углу, а там все сидят, а молодые тут в самом уголочку, в куточку сидят. А где, возле дверей? Да, да. Около двери? Угу. С краю, с краю. Угу. Теперь молодые на почетном месте, а тогда гости сидят все, а молодые с краю сидят. И она у всех выходит, и значит, со всем женщинами, с всеми уже целуются, а мужикам подає руку, подає, то вже приветствує тих, що співали, що тебе за паненочка, що не дивиться на них. Була своя. А от мужики насупрот своїх баб сиділи? Хто напруг, де хто як. Но мужики тільки садилися тут, такі вже внутрі хати, а жінки возле сінок скрутили.